Добрий день, шановні члени журі. Сьогодні я, Рах Маргарита, учениця 7-го Б-класу Козалецького ліцею номер 1. Хочу представити вам свій виступ з української літератури на тему «Історія та перспектива розвитку газети «Літературна Україна». «Літературна Україна» – це одна з найдавніших україномовних газет, якій у березні 2027-го виповниться 100 років. Вона відома своєю високою громадською позицією, відстоюванням національних ідеалів. На сторінках газети друкують інформацію про творчу діяльність писемництва України, нові літературні твори, критичні статті та рецензії. Багато відомих митців публікували свої перші доробки в літературній Україні. Так, наприклад, перша добірка віршів Василя Стуса була опублікована в 1959 році у літературній Україні, тоді ще літературна газета. Роботи полягають в дослідженні ролі газети «Літературна Україна» в житті українців та її впливу на національну культуру та мистецтво протягом її існування. Об'єктом дослідження – періодичні видання газети «Літературна Україна». Предметом дослідження є редакційні матеріали, опубліковані в літературному часопису. Української літературно-художньої періодики більшість науковців пов'язує з винаходом у світі Енеїди Котляревського. У березні 1927 року в Києві вийшов перший номер літературної газети, що нині відома як «Літературна Україна». Газета завжди була з українським народом, відстоювала його ідеали, мову, культуру та літературу. Першим відповідальним редактором був Коваленко. У липні 1930-го редакція літературної газети переїхала до Харкова. Видавництво стало органом Федерації об'єднань радянських революційних письменників України. Яскравою сторінкою історії газети стали роки Хрущовської відлиги. Із 1961 року редакцію очолив Павло Загребельний. З ним пов'язані значні зміни в редакційній політиці, а також ініціатива в реалізаціях перейменування часопису на «Літературну Україну». У цей час на її шпальтах друкували дебютні твори українських шістдесятників. Відбулася полеміка щодо змін, боротьби проти шаблонів, пожвавилася літературна критика, розширилася жанрова палітра публікацій, з'явилися нові рубрики дискусії. У першу поданому достовірній публікації про видатних істориків України – учасників визвольних змагань українського народу за свою незалежність. Великий резонанс мали публікації про Голодомор 1933-го, репресії щодо визначних діячів науки і культури, письменників, а також оприлюднених творів, незаконно репресованих, забутих чи замовчуваних літераторів. Редакція «Літературної України» та СПУ 1982-го заснувала премію імені Сосюри, якою визначають за кращу поетичну публікацію на сторінках часопису та за дослідження творчого спадку поета. В серії «Бібліотека газети «Літературна Україна» видано 11 книг. Нинішні працівники редакції підтримують традиційні газети і насичують її свіжими думками та ідеями. За тривалих 97 років «Літературна Україна» виростила 4 покоління читачів, навколо неї згуртувалася національна творча еліта. На сьогодні всі охочі можуть ознайомитися з матеріалами газети в електронному вигляді. У квітні 2012 року газету «Літературна Україна» було занесено до Книги рекордів України за категорією «Література» як найдавнішу україномовну газету, що нині виходить. Газета «Літературна Україна», за велику роль, яку вона відіграє як захисник української історії, політики і культури та ініціатор і подвижник всебічної реєстрації історичної пам'ятки народу та його державного утворення, у 1992 році стала лауреатом нагороди Антоновичів. Отже, у своїй роботі ми дослідили історію народження та діяльності газети «Літературна Україна», її роль у житті українців та вплив цього видання на національну культуру та мистецтво протягом 90-сторічного існування. Дякую за увагу!